До Миколаєва знаємо, що ця ніч знову була жахливою, знову була, ну, не те, що неспокійною, знову була вибуховою. Там спочатку повідомили, що удар був ракетами С-300, їх було 4. Згодом керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк зазначила, що це були калібри. На цей час відомо про одного загиблого та 23 поранених. Серед них дитина, тривають пошукові роботи. Одна з ракет влучила в багатоповерхівку, інша в приватний будинок. І також Віталій Кім повідомляв, що про виклик швидкої на третю адресу. Частина будинків в місті наразі без світла. Атака відбувалася ракетами типу «Калібр» з акваторії Чорного моря. Насправді, як і ми попереджали, не обов'язково чекати від ворога прив'язки до якихось конкретних дат. Ракетний удар, зокрема, такий може бути будь-якого дня, ночі і будь-якої миті. Оскільки навіть доведений до мінімуму критичної межі використання ракет, ворог вдається до таких атак все ж таки. Калібри були спрямовані за складною траєкторією, це було використання і ландшафтної особливості місцевості, і зміни траєкторії в самому повітрі. Нагадаю, що це високоточна зброя, але влучання конкретно по координатах житлових будинків якраз є свідченням тероризму. І, на жаль, інформація зараз вже про одного загиблого і 23 постраждалих, і ще тривають рятувальні роботи на місцях, хоча пожежі вже ліквідовані.